І всім хай зам'яден, і ми сьогодні продовжуватимемо грати в Мехарену. Я тут трошки пограв. І ось як бачите, ну я там що? Я лише ту пушку відкрив. Чевний рек. Вона здатна, має автоприціл. Фіксується приціл. І потім... Секундочку. І там потім даються, як це називає? Ну, і потім тоді воно пускає пулі. Називається цей від зброї Javelin Rack. Як бачите, Javelin Rack 4. Тобто воно має 4 енергії. Ну, як бачите, працює ось 75 метрів. Ну, оптимальна дальність від 16 до 75, тобто якщо ворог буде стояти ближче ніж 16 метрів, тоді я не зможу в нього стрілити. Це єдиний мінус пушки. І що з ним можна розтягнутися. Ще, до речі, недавно вийшло обновлення. І в обновленні додали Bloom Effect. Змінили пушку таку як Shotgun. Змінили її вигляд. Оптимізували, до речі, гру. Ось такого дуже круто виглядає. Хотів би собі таке отримати. І ще додали дві нових карт. Не знаю, чи мені попадеться якась карта нова. Ну, але тоді ми починаємо. Запускайте один. Це буде, так скажем, як обзор на ось цього, так скажем, ну, це буде обзор на швидкісного парагона. А отут якраз не улюблена його карта. Тому що звідси погано попадати. Ворон тут... Зараз я на початкових дивізіонах, тому... Він, до речі, якщо включити два спінта, то він буде дуже швидкий. Трохи гра підвисає. Може, я трохи зменшив якість. Що поробиш, блін? Мушу трохи зменшити якість. Ось, дивіться, о. Ворог 75 метрів. Бачите, псується от такий приціл, і можна тако стрельнути. О, і воно стріляє через верх. Та ще є. Туди так стріляє. Йой, такі страшні звуки. А, бачите, а тут той мінус, який я казав. Воно стріляє через верх. Через те, що там є якась от такого... стіна, я не можу нікого попасти. Ну, я мушу йти такі місця... Ой, бачите. Зі спринтами і його навиком пришвидшення. Він дуже швидко йде. О, він лагав. Так, як бачите, вже другу прибив. Наступний. Пушка дуже мощний. Зараз по моєму обзору. Густ, привід. Бух. Ось при определеному радіусі ще цілитись. Ага. А там може і розірвати дистанцію. Як бачимо, пушка дуже крута. А бачите, якщо... О, прибили, ладно, тоді далі йдемо. Все, прибили. Пушка крута, як бачимо. І... Ну що сказати? Навіть попри те, що мені випала погана карта, я і так, навіть так зміг отримати. О! Новий дивізіон. Зараз буде в новому дивізіоні. О, зараз почнеться. До речі, там деякі кардіни повідкривав. О, в нас тепер з'явився турнір. Нам дали для відкривати ящики. Що, відкриємо один? Новий дивізіон.
Ну, щоб це саме крутіше якесь. Ну, Black Carbon дуже файний колір, не мені. Карбонові скіни теж круті. Ось що випало. А, і то дуже крутий, Sunrise. Так само похожий якісь скіни карбонові. Написано, чи у нього щось нове. О, такий дуже крутий скін на нього. Ставим. Так, повисі ранг оружия і робот. Ну, хоч щось маємо, що повисити, не можна було. Ні, такого нема. Ну. У нас тут ще досягнення, бачу, виконувалося у мене. Астербоя. Нормально? Якийсь плеєр ще з нами грав. Клин стиг. А, тут. О. Ми бізь, можна було б зіграти турнір разом. В турнірі є така штука, що там лише через день випадає. Тобто там не як тут во заход точок, що там рандомні карти. А там по-різному випадає. Ну, тут однаково. Тобто тут хіба міняється через наступний день. А так цілий день одна й та сама карта. Так. Твоє, так скажем, смертельний матч. Два раунда, і хто за ці два раунда? Ось тому бачите таймер зверху. Дві хвилини. Той, хто більше кілів не бере, той і виграв. Це ніби добре об'яснює. Як того смертельний бій буквально. Перший є. Пушка дуже бомбезна. Ой-ой-ой. Нічого собі, я танка майже зніс. Це так крутезна пушка. Ну чекай, якщо я одну пуль запущу. Майже прибув. Два кіла вже наших. На нашу користь. Крім мене пушка кажуть топ. Трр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 рrr О, я вже і привид, і всі. І мене вже тільки з ким тільки не називали. Ай-яй-яй-яй. От в закритих картах важко тако грати. А він ті на цього націлюсь. О, до речі, мені знову попався один. Той самий бот, навіть не плеєр, то бот. Я теж десь свідки знаю. Я вже в них розбираюся добре. Прибив. 6 кілів. Ставте лайк. Я знаю, що там попереднє відео не набрало 3 лайка. Але все одно я знімлю відео, що там такого. Ай-яй-яй-яй, а як в нього того попасти, Ваню? Ту Ваньку, Ванюшку. А во-во-во-во. Ай, не встиг. А він би зараз застрелити. Ай-яй-яй-яй, не то робить. Ось то, що можна змінити. Але тоді їм на користь один кіл ставиться. Ставим лайк. Якщо буде якийсь плеєр, то відгукнеться нам. Трррррр. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Чекаємо, бо у нас тут розстрілюють. Бум! Мінус. Прибив все-таки того бота. Ой, не бота, а плеєра навіть. То буквально плеєр. Та ти що так сильно стріляєш? Ти? Нічого собі, він витримав Джевелін Рек. Тут такий сильний дуже. Перший хтось витримав мене. Ну, крім Джагернаута, то всього. Та ти, Ваня.
Ось він. По мою душу йде. Ти тут сховався. Ось бачиш його. Мінус. Прибив того Ваню. З 360 градусів вискокнув і прибив його. Не 300, ой, не 360, а 180. Так, мінус раз. І мінус два. А, ні, він ще так активував. Не мінус. Ну, тоді зараз буде мінус. Мінус Джекернаут. Як бачите, пушка дуже крута. Коштує вона лише 21 кредит. Якщо хтось грає, тоді він пойме. Кредити, як я вам розказував в передньому відео, то як то ігрова така валюта, як монети. Як мене дивують, коли боти лізуть того під ноги? Це діра. Все. Ну, пушка дуже крута. Не знаю, як вам, але мені дуже подобається. Якщо якась попадеться відкрита карта, то взагалі супер. О, ще один подвиг виконав. О, скоро у нас новий робот відкриється, можна буде купити. Так. Тут можна получати монети, всякі такі. Такі штучки, так скажем. От Ванюха. А, він взагалі нічого немає. А як він взагалі в 9-й дивізіон попав? Моя уявлення немає. До речі, щоб грати в турніри, треба мати білети. А щоб мати білети, треба відкривати ящики. Ну, але погодьтесь, гра цікава. Що якщо б комусь би не було б цікава гра, ось ця тоді б мої відео і б не йшли. А ну, що? О, тут також крута доволі карта. Доволі відкрито. Так, швидко йдемо, захвачуємо точку. Так. Граємо трошки захват точок. Перша точка є. Як бачите, там моє ім'я навіть. Там справа. В верхньому кутку там написано, хто що зробив, кого вбив, хто захватив що. Так, а ну попаду я. Ай, майже добив, прибив. А ні, прибив. До мене щось гра зависла. Щось забаглось. Дивно ж. Перше бачу, щоб ця гра баглась. О, хтось там бачив, до нашої точки лізе. То приб'ю його. Називається, знайшов собі друга. А ні, його вже тут прибили. О, що хтось стріляє. На ланцері. Мінус. Тут пушка топ. Ай-яй-яй. Він щось гра відмовилась керувати. Що це таке було? Я не поняв. Я не зрозумів, що це було. Ладно, відкинемо, приб'ємо. А я хотів приб'юти і пушку. Взагалі йому майже ніц не знос. Я поставлю поки що на перезарядку. Швидко перевірю. Вау, кіт, як тут все іскриється. Така крутезна графіка. Так все. Ой-ой-ой, хто-то-то. Хто з мене стріляє? Хто на... Ай, каже, хто з мене. Хто на мене стріляє? До речі, гра від... Гра від виконавців... Ой. Розробники гри... Ну, ті, хто зробили гру, вони... То... Тіво. Розробники гри тої. Shadow Legends. Ой, не Shadow Legends, а то Raid. Тіні відключу. Все-таки крутезно тако грати.
Дуже подобається вся графіка. Така ідеальна. О, бачу там плеєр. Філа та Чіла. Де ти є? А він там утікає. Так, хто вам ще і розстрілює. О, такий прикольний звук. А ми вже все виграли. Але прикольно. Навіть топ попали за двох роботів зразу. Скажем, він такий як пес. Як якийсь такий. Чи як би так сказати? Скажем, кусає всіх. Так, як може. О! Я навіть нового робота відкрию. Якщо мені хватить ресурсів. А що ти не поняв? Що тут на мене грабикує? Що тут воно щось було? Мені ніц не давало. О, ще один ящик. Так. Цей фільм. Не руш мене. 31 тисяча кредитів, нічого собі. Чекаю, а скільки я там получу? Ага, 9. Ті, можна було б ще завдання, ну тоді ще б трохи пограти, виконати завдання і заробити. Можна було б отримати. Це не крутезна була б зборка. Ти робиш, що кілошот, що в мене ще там 31 тисячу кредитів коштує. Тобі. Можна було б купити, але... І на нього би, якщо б мене би потім вибило би там шотган. Дуже крута пушка. Так само. Так, і, до речі, ту пушку якраз я розказував, її обновили вигляд. Захвачуємо, допомагаємо нашому союзнику захвачувати точку. Поки що, ми ще так вперед не відбігаємося. Поки що ми наші вороги відбігаються вперед. Як він мене назвав? Я англійський, чесно, не майстер. Не спец. First blood. Перша кров. Перший є. Наступний. Показую своїм друзям, як вбиває справжній професіонал роботів. Плюється в ним, в нього якимись ракетками, та й все. Я точку захвачувати не буду, щоб поки що. Тому що в мене там лаги є хтось йде. Так, стрілюємо. Зненацька. Поу! Це ж такий прикольний пар з них йде. З тих ракет. О, зараз подивіться. Десь зараз заблищу. Ужу. Ай, не попав. О, ще до мене там друзі які йдуть. Мені на них патронів хватить. О, то ще один моцний є. О, план відступ. Ага, думаєш, мою точку крадеш? Ні за що. Комбліейшн. Я вже задираюся. Мінус. Мінус, я тобі сказав. І що це було? Ех, так, наступний. Я чисто як той термінатор. Термінатор-домінатор. Тупо всіх розриваю. Розбираю на частини. О! Що там у нас друзяки вириваються? Так, активовий навик. Так скажем, біг. Не пам'ятаю, як він називається, той навик. Тільки не активовий щит. Я ж хочу тебе прибити. Ну що ж я погано тобі роблю? О, молодець, ніби слухається. О, Емо. Не знаю, хто то такий, але можна прибити. Айн. Так, і мінус. Ось,
а не одержимий. Завоєватель. О, скільки я буду зараз мати досягнень. Ого-го-го. Термінатор йде у бой. Пушка чисто непобідіма. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Не бей. Не бей мене. Берсерк. Нічого собі. Хто на мене націлений? Хто на мене націлений? Об'ясніть мені, люди. Хто? А, того чучела. Бог війни. Ого-го-го. Вау. Ставте лайк за ось таке. Як на мою думку, це заслужує лайку. Шатора, ти мені і славу давала, гра. Так. Ну, нормально. Там трошки побилися з іншими. Чекай, а тут більше буде? Чекай, скільки тут урону? 4000. Так, 4000. 2000. Тобто, то 6000 разом. А то скільки? 6. Можна одну пушку поставити, прокачати. І все. Буде більше урону навіть трошки. Хоч трошки, але буде більше. Так. І получаємо 9000. Ой, вже маємо 19000, так. Що би так? Може я попробую якось купити то? Нічого собі. Що такого не бачу. Бонуси. Як тут таке може бути? Ладно. Ай, він... То треба буде трохи пограти. Так добре не вийде. Я тоді буду поза грою грати в турнір, щоб мені щось давали. Щоб хоч щось робилося, поки я того не знімаю відео. Заради мені поки хватає. Так, йдемо в атаку. Перша точка є. А ми перегнали їхні точки. Ай-яй-яй-яй, вони зараз нас можуть перегнати. Давай! Є, наша перша точка захвачена. Мінус! Тут доволі закрита така карта, так що... Тут добре не розіграєшся. Так, зверху. Ти диви, не пробив. Головне, на мене не дивіться. Лише... Так, все, тримаюся в секреті. Єс, прибили. Жинаємо на всю скорість. Так що, прикольно, то зразу весь магазин спустошає. От то зразу всі пулі вилітають. Тут доволі вигідна пушка. Дуже її не швидко можна буде пробити якийсь урон. О! Ой-ой-ой-ой. Ага, мене тут не простреляєш. Нічого собі, зразу від двох сховався. Мінус. Ой, до речі, у нього якраз нік такий. Так, ні, мінус. Я ні трошки сховаюся. Буду його звідси розстрілювати. Ей, що таке? В атаку! В атаку! Ти мою точку ніколи не захватиш. Та я в нього попаду хоч? Єс, попав. Нінджа Мастер. Так прикольно, така прикольна озвучка. Така брутальна вже. Ай, як мені не повезло з тим попаданням. Зараз би так файно би встрельнуло. Воно... Уж... Бабах. То як то так? Я вже 7 кілів зробив.
Типу, ти хоч щось роблять взагалі, я не розумію. То хоч хтось грати може щось. Вони ніби стріляють щось ніби. Не розумію, чому нікого навіть не щось сліпо стріляють. Тобто це ніц не дає. Так, отако. Отако розширюю дистанцію. Так. Ну, зараз, може, зараз приб'ю. Ай, не дали мені прибити його. What the cool, this is Sparta. Та посунься, Джиггернаут. Що ж він завжди такий грубий? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та не сунь ти мене наперед, йой. Як мене таке бісить. Коли мене нагло наперед тіло Джиггернаути випихують. Та замахує вже. Не дуже, то дуже таке бісить, чесно. Що таке буває, що я стріляю, наприклад, зі снайперки. Там того разу я був, снайперку собі брав. І воно нагло, і вони нагло мені псують удар. Так. Щоб знати, коли стріляти. Мінус! Знов 10 кілів. Єс, я просто тут на висоті. Ну, я думаю, цього тут буде цього достатньо. Дякую тим, хто додивився до цього моменту. Не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайки і включати дзвіночки. Я тут посилання скопіюю. Я вам скину посилання, як бачите, на ось цю гру. Ставте, підписуйтеся на канал, все. І сам я був Ден. І всім щасливого.